Я вже не говорю про Беркут. Ми, коротше, куди монстрів в вагонах, які кийками били наших дітей. Не стидно, хай вони вийдуть проти наших спецназівців, наших ветеранів, наших бійців, хай себе покажуть. Хай виходять! Після того, як кров Беркут став поза законом, такі нам не потрібні захисники, які за ваші гроші ще вас б'ють. Екскурсу. Мені прийшлося пройти практично, на моїх очах пройшла вся війна в колишній Югославії. І ви знаєте, хто її почав? Почала влада, яка підняла танки та й тоді кинула проти свого народу. Але потрібно нагадати, де тепер Мілошевич, який в крові потопив Буковар, який знищував Берлину в короні ЮНЕСКО Дубровнік, де Караджич, по команді яких чинилися етнічні чистки, і де генерал Младіч, який виконував, який фактично знищив Сараєво. І в 21-му сторіччі, можете уявити, фактично в таборі знищив 3000 молодих, здорових боснійців, чоловіків і підлітків. Геноцид в 21-му столітті. Та хай це буде нагадуванням для тих, що ніхто від покарання не піде. Рано чи пізно, як Мілошевич згине в Гаазькій тюрмі, рано чи пізно прийдеться відповідати. Ще прикладів вам привезти. Якщо хочете, я вам нагадаю долю Чаушеску і інших. Тому повинні, хто приймає рішення, перший повинен думати, яка розплата прийде за те чи інше рішення. Наступне. Я хотів би нагадати деякі статті Конституції. Я думаю, що ви знаєте, хай послухають вони. Стаття 17. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть використані для обмеження прав і свобод громадян. І для військовослужбовців стаття 60. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. На віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. І я хочу нагадати, що це норми прямої дії. І по-третє, нинішнім військовослужбовцям і ті, які були, я хочу зачитати нинішній текст військової присяги. Я, прізвище ім'я по батькові, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілість недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Накази командирів неухильно додержатись Конституції України та законів України. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Прошу пам'ятати ці слова, що ми служимо не окремим політикам, ми служимо вам, ми служимо українському народові. Тепер, повертаючись до свята, я хочу привітати всіх
нинішніх військовослужбовців і ветеранів з Днем Збройних Сил і побажати, щоб на кінець нашу армію поважали, щоб вони жили в квітучій і гарній державі ім'я Воїн України. Також я хочу закликати всіх ветеранів Збройних Сил, кому дозволяє здоров'я, кому дозволяє совість, ветеранів спецназу, воєнної розвідки, ви сьогодні будете тут з народом або на майданах, там, де ви живете, для того, щоб не допустити, щоб пролилась кров мирних людей, які вийшли на ці майдани. Дозвольте зачитати мені звернення ветеранів воєнної розвідки Збройних Сил України. Солдати, сержанти, прапорщики і офіцери підрозділів і частин воєнної розвідки та частин спеціального призначення були, є і будуть елітою Збройних Сил України, сірцем у виконанні свого священного обов'язку щодо захисту українського народу. Сьогодні ми з великою тривогою і занепокоєнням спостерігаємо ситуацію, яка склалась в Україні після Вільнюсського провалу. Безумовно, кожна людина має право на особисту думку. І той факт, що сотні тисяч громадян виказали свою відміну від офіційної точки зору на події, що відбуваються, є нормальним явищем, конституційним правом кожної людини. Активна участь молоді у протестному русі – показник високої політичної зрілості суспільства. Країна, яка має таку чудову молодь, приречена на світле майбутнє. Події минулої суботи і неділі показали, що недолугі рішення окремих керівників можуть стати приводом до великої крові. А жорстоке побиття молоді – злочин, якому нема пробачення. Треба мати на увазі, що подібною ситуацією активно користуються справжні вороги нашої країни, які спрямовують дії провокаторів на дестабілізацію ситуації, підбуренням активістів руху спротиву до активних дій. Їм потрібна велика кров, яка привела до великого громадянського конфлікту, застосування влади надзвичайного стану з використанням зброї. Такий розвиток подій – прямий шлях до кровавої трагедії. Кожна поміркована людина повинна усвідомити, що від її твердої позиції недопущення провокацій залежить майбутнє суверенної України. Ми, ветерани військової розвідки, звертаємося до вас, наші побратими, з проханням підтвердити свою відданість українському народу і засудити дії злочинців як у спецформі, так і без неї. Не піддаватися на провокації, утримувати від непродуманих дій близьких і друзів. Той, хто піддається на провокації, допомагає ворогам. Ми зробимо все, щоб не допустити поширення громадянського протистояння. А у разі необхідності станемо на захист наших громадян та їх дітей. Ветерани воєнної розвідки Збройних Сил України. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Маю честь! І на завершення, як адмірал і командуючий військово-морськими силами 2006-2010 роки, я хочу сказати, Майдан – це великий корабель. І я хочу побажати цьому кораблю 7 футів під кіли, чистих фарватерів і попутного вітра і до перемоги. Слава Україні! Дуже чітка.
Я знаю, щоб вигукнути щось, треба зорганізуватися. Але коли я побачила таких шляхетних чоловіків, я хотіла сказати «Дякуємо! Дякуємо!» Я не можу віддати честь, але я можу низько вклонитися справжнім шляхетним військовим і привітати сьогодні.